Урочисте закриття всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2020» відбувся в Чернівецькому обласному центрі «Юність Буковини», де було нагороджено переможців обласного відбору, які представлятимуть Буковину в фіналі конкурсу, який відбудеться в Києві. Більше про це далі в сюжеті. Ірина Сосніна більше 16 років працює учителем початкових класів Бабинської загальноосвітньої школи в Кельменецькому районі. Щоб перевірити свої сили та професіоналізм, пані Ірина вирішила взяти участь у конкурсі «Учитель року 2020». Як розповідає сама, перемогти їй допомогла реформа нової української школи, яка дозволила їй, як педагогу, розкрити свій потенціал та проявити професійні навички. Змінилися діти, змінився світ, змінилася школа. І вчитель також має змінюватися для того, щоб навчати молоде покоління. Кожен день все ж таки я працюю з дітьми. І от діти навчають мене. Я змінююся, тому що бачу, що це потрібно дітям. Перемога в конкурсі – це не є для мене якась така, можна сказати, якась вершина. Це просто іще один крок до самовдосконалення. Ірина Сосніна є однією з 5 вчителів, яким вдалося увійти до фіналу на Буковині. Цьогорічний обласний конкурс проходив в таких номінаціях, як зарубіжна література, історія, початкове навчання, хімія та образотворче мистецтво. Переможцями та призерами у цих номінаціях в обласному турі стали 24 педагоги, чиї професійні навички оцінювало компетентне журі. Для всіх, не тільки переможців, це, знаєте, такий майданчик своєрідний для того, щоб представити себе як педагога, свою новітню, скажімо так, теорію і можливість працювати, показувати найкращі знання і фахову майстерність. І, звичайно, це спроба заявити про себе голосно на теренах Буковини. Цьогоріч це 25-й ювілейний, по суті, конкурс. Він такий знаковий, тому що вже давно до календаря наших освітянських подій це свято внесено, але справді вже стало урочистістю, святом, якого чекають давно всі наші педагоги. 5 вчителів, які увійшли у фінал, невдовзі представлятимуть область на всеукраїнському конкурсі у Києві. Крім цього, учасники отримують грошові сертифікати та відповідні підвищення до заробітних плат. Петро Гайдашчук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».